міському суді Москви відбулись закриті слухання справи чотирьох військовополонених українських моряків. У Миколаєві відкрилась виставка 360 студентських робіт. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. Студія для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Міський суд Москви не змінив запобіжний захід чотирьом військовополоненим українським морякам – Володимира Терещенка, Сергія Попова, Богдана Головаша та Андрія Шевченка продовжать тримати під вартою. Про це повідомив керівник адвокатської групи із захисту військовополонених моряків Микола Полозов. Він додав, зранку військовополонених доправили до суду. Засідання відбулось у закритому режимі. В ходе судебного заседания суд отказался приобщить заявленные адвокатами копию резолюции Парламентской ассамблеи Совета Европы, где указано требование обращения с захваченными моряками в соответствии с Женевскими конвенциями. В следующей неделе состоятся еще суды по рассмотрению апелляционных жалоб. Нагадаємо, українські військові катери «Бердянськ», «Нікополь» та буксир «Яникапу» російські силовики обстріляли торік, 25 листопада, біля Керченської протоки. Суд дійшли з Одеси в Маріуполь. У полон потрапили 24 українські моряки. Росія звинуватила їх у незаконному перетині держкордону. Україна вважає затриманих військовополоненими. Московський суд залишив моряків у СІЗО Лефортово до кінця квітня. Вони звинувачення відкидають. У Миколаївському будинку художника презентували виставку студентських робіт з декоративного житкового мистецтва. Було представлено 360 робіт. Гобелени, рушники, кераміка, одяг. Ці техніки були представлені на виставці студентських робіт. Олена Ятрушина – студентка Миколаївського коледжу культури і мистецтв. Навчається на третьому курсі. На виставці презентувала витинанку під назвою «Різдвяна зірка», на створення якої витратила 4 години. Я робила її напередодні Різдва. Це дуже кропітка робота і дуже цікава. Вона так відволікає від усього, що тебе оточує. Ти ось тільки вирізаєш і забуваєш про все, що твориться у світі. У мене був дуже хороший настрій, і я хотіла щось зробити таке, щоб поділитися своїм настроєм з оточуючими. Ірина Цай також навчається у Миколаївському коледжі культури і мистецтв. Свою роботу створила з домотканого полотна та ниток муліне. У цій роботі ми, це була курсова робота нашої групи, і ми робили рушники-божники, які оздоблюють ікону, прикрашають її. І орнамент був використаний з бароко, козацького такого напряму. Лідія Іваницька – член Національного союзу художників України. Говорить, приємно вражена майстерністю робіт. Велике розмаїття. І головне надбання цієї виставки, що тут роботи представлені молодих. Дуже молодих, наших дорогих миколаївців. І ви подивіться, який потенціал. Одна робота краща за іншу. Що стосується технік, що стосується композицій, подачі і так далі. Я люблю дуже цей вид творчості. Мені здається, це найкраща. Прикраса інтер'єру – це речі, які зроблені безпосередньо руками, переважно жіночими, які несуть тепло, радість і затишок у дім. Організували виставку представники Миколаївської обласної організації Національної спілки художників України. Один з членів спілки Дмитро Артим каже, декоративно-ужиткове мистецтво – важка робота. Декоративно-прикладне мистецтво, воно і вимагає великого талану, великого натхнення і серця і душі від кожного автора, які створюють для жителів міста, для області культурні твори мистецькі. Триватиме виставка до 2 березня. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому ми завершуємо ранковий інформаційний блок телевізійних новин Миколаївщини. Далі дивіться продовження прямого ефіру програми «Новий день». Я ж з вами зустрінуся вже о 13:30. Приємного вам дня та лише гарних новин.